нельзя грати у футбол, бо там як м'яч прилетить по ногам, то буде вже синяк. В школі я завжди десь так в уголку, бо тому що там першокласники вже вищі, то там не починають бігати, і я сиджу з краю, щоб не знесли. Дітям, які не можуть ходити до школи в загальні, які можуть, але мають якісь проблеми, організовуємо і майстер-класи, організовуємо теж і вечори, і приготування їжі. І зараз у них дуже, ми минулого року ставили виставу «Океани». В лікарню приходимо, коли таке дійсно ургентно, дійсно треба, і видно, що дитина там вилило, і синяк вилив, і він ходити не може. Руки бувало, що то десь отак по пару виділяють, по пару доз. Використовуються концентрати фосфору фактору, плазмові або рекомбінантні для профілактики, для лікування. На жаль, на сьогоднішній день у нас немає жодного препарату.